Військовослужбовці за контрактом спочатку призиваються у навчальні центри. В навчальних центрах вони проходять підготовку. Після навчальних центрів вертаються у військові частини, в ті військові частини, із яких вони взяли письмове погодження. Як правило, 99% військовослужбовців за контрактом ввертаються в ці частини, але можуть і бути відправлені в другі бойові. Частини. Хочу відмітити, що багато жінок пішло на контракт за цих три місяці, і також жінки прагнуть служити в бойових частинах.